До нашого ефіру долучається Михайло Цимбалюк, народний депутат, фракція «Батьківщина». Пане Михайло, доброго дня. Доброго здоров'я. Дякую, що долучилися. Пане Михайло, зараз буквально всі закликають і говорять про те, що саме зараз, як ніколи, треба, щоб всі народні депутати об'єдналися і були єдині, і шукали якісь компроміси і шляхи вирішення того, що зараз відбувається в нашій державі. Ось про ці шляхи вирішення і взагалі про настрої об'єднання народних депутатів, що можете сказати? Які перспективи? Команда «Батьківщини» готова, і ми завжди демонстрували фаховість і державницьку позицію, що стосується тих законопроєктів, які стосуються національної оборони, захисту населення під час коронавірусної хвороби. Також ми голосуємо і всі інші законопроекти, але принципово не погоджуюся з тим, коли йде лобізм, ідуть інші речі, які не мають і не можуть об'єднати сесійну залу. Цей тиждень, те, що є в порядку денному, ми готові однозначно підтримати законопроекти щодо виділення додаткових коштів на Міністерство оборони. Це однозначно зміни до бюджету ми будемо підтримувати. Ми бачимо, що в порядку денному, на жаль, є декілька лобійських законопроєктів, що стосується продовження там голосування, що стосується законопроєктів, які дозволяють Міністерству оборони без тендерів закуповувати ліки в міжнародних посередницьких структур, а не напряму. Це теж є проблема, і нас дивує така позиція. Є інші законопроекти, з якими не погоджується команда «Батьківщини», але ми реєструємо проекти постанов, що стосуються підтримки позиції глави держави стосовно Будапештського меморандуму. Ми вважаємо, що така постанова повинна об'єднати сесійну залу, з іншого боку дати, як кажуть, дорожню карту теперішній владі, як Верховного Головнокомандуючого, так і міністру закордонних справ, як діяти стосовно позиції Будапештського меморандуму. Ми вважаємо, що в парламентсько-президентській республіці це допоможе главі держави мати таку дорожню карту і, звичайно, постанову Верховної Ради. Я думаю, тиждень пане буде Михайло, напруженим. Чи допоможе звернення Володимира Зеленського щодо Будапештського меморандуму, яку він зробив на Мюнхенській конференції, якщо ми вже про це заговорили, як ви вважаєте? Ми вважаємо, що, по крайній мірі, глава держави висловив свою позицію і однозначно допоможе охолодити гарячі голови наших міжнародних партнерів, які вчергове висловлюють стурбованість. А далі справи не йде. Це однозначно. В іншій ситуації тоді міжнародне право не вартує нічого. І тоді підписання будь-яких міжнародних меморандумів, угод, воно нічого не вартує. Пане Михайло, я впевнена, ви чули заяву посла Німеччини в Україні. Як можете її розтлумачити про те, що вона сказала? Ну так, в принципі, то вони і не мають юридичних ніякої сили для учасників Будапештського меморандуму. Ну, я вважаю, що це позиція Німеччини, яка не є підписантом Будапештського меморандуму, але тепер зрозуміло, чому себе веде так наш партнер в Європі стосовно Північного потоку 2, накладання санкцій. Німеччина ще раз продемонструвала, що, мабуть, їм байдуже про підписання угод. Чому тоді Німеччина наполягає, щоб Україна виконувала мінські домовленості, які, до речі, теж не мають ніякої сили, бо вони не ратифіковані українським парламентом? Більше того, коли Будапештський меморандум підписали перші особи держави, президенти Сполучених Штатів, президент України, президент Росії тодішній, підписав прем'єр Великої Британії, потім долучилася Франція і Китай, Пекін, то це є одна сторона медалі. А мінські домовленості підписували не президенти. Через те тут є питання до подвійних стандартів Німеччини
У цій ситуації щодо мінських домовленостей, які можна, до речі, трактувати як в міжнародному саме праві, що вони були підписані під тиском Російської Федерації, ми пам'ятаємо, тоді бойові дії, скільки загинуло людей. Тобто тут є питання подвійних стандартів. Пане Михайло, нарешті... якщо не зберуться, все ж таки, якщо не зберуться, ну ось зараз Володимир Зеленський так досить жорсткою промовою заявив про те, що останній раз кажу, скликайте, якщо ні, то що тоді? Ну ось не збираються вони, і що? Ну, давайте поживемо, побачимо. Мінські угоди, трьохстороння контактна група теж не збирається. Через те ми хочемо проголосувати постанову Верховної Ради, де чітко передбачити, як буде далі має діяти українська влада. Я вважаю, що Міністерство закордонних справ сьогодні має дорожню карту. Це вимагати зібратися саме на рівні представників цих держав підписання Будапештського меморандуму. Думаю, що на це піде. Підуть наші міжнародні партнери. Якщо ні, то тоді, я думаю, буде зовсім інший варіант, і всім буде зрозуміло, що міжнародне право не існує. І безпека не тільки Європи, а всього світу є під великим питанням. Як тоді можна вимагати Україні виконувати мінські домовленості, які теж не є, на думку багатьох міжнародників, юридичним документом. Бо вона ні ратифікована, ще раз підкреслюю, не підписана першими особами, а уповноваженою особою від України. Через те тоді взагалі в міждержавних стосунках буде велике питання, чи варто щось взагалі в світі підписувати, і ціна цим всім папірцям. Вони тоді, на жаль, перетворяться не в міжнародні акти, а саме в такі папірці. Я не вірю, що так станеться. Я вірю все-таки в здоровий розум тих представників держав і підписантів Будапештського меморандуму. Пане Михайло, ще одна тема, давайте її обов'язково обговоримо, щодо визнання так званих ЛДНР Російською Федерацією. Ми кожну годину чуємо свіжі заяви від представників влади Російської Федерації, звернення до президента Російської Федерації. Ну, можливо, навіть ось з останніх заяв, що, можливо, навіть сьогодні скажуть своє рішення. Якщо все ж таки визнають їх, да, яку ціну може заплатити Російська Федерація за такий крок? Ну, насамперед, якщо так, не дай Бог, станеться, то Російська Федерація перше визнає, що вона з самого початку була стороною цього конфлікту. А з іншого боку, Російська Федерація в односторонньому порядку вийде з мінських домовленостей. Бо насамперед і насправді вона поки що як суб'єкт не виконує своїх зобов'язань. Українська сторона, всі ті пункти, про які говорилось, це і припинення вогню, розведення військ, Україна виконує. А Російська Федерація не виконує жодного. Щодо припинення вогню, щодо обміну військовополонених, ми бачимо, що більше 2 років жодного українського військовополоненого Росія не повернула. Якщо визнають так звані ОРДЛО суб'єктами і підтримується звернення, це буде ще раз демонстрацією всьому світу, що Росія не керується силою права, міжнародного права, а керується правом сили. І вона вийде в односторонньому порядку з цих мінських домовленостей, і тоді вже питання до всіх міжнародних партнерів, як нормандського формату, так і Будапештського меморандуму, так і інших міжнародних документів. Що це таке? І всім стане зрозуміло, що Росія спровокувала цей процес на Донбасі. І сьогодні, маючи план, реалізовує його. Я вірю все-таки в здоровий глузд. Я вірю, що відбудеться зустріч. Що тоді мають зробити наші західні партнери? От ви говорите, що ви вірите в їх реакцію. І що? Можливо, ви можете назвати зараз конкретну країну, яка реально може ось відповісти Російській Федерації за те, що вона робить на сході України? Я вірю все-таки, що підписанти Будапештського меморандуму, насамперед, це Сполучені Штати, вони здатні домовлятися
як держава, яка претендує на лідерство в безпековому плані не тільки в Європі, а геополітично. Я все-таки вірю, що Сполучені Штати здатні домовитись спочатку на рівні міністрів закордонних справ. І друге, це організувати зустріч президентів і Росії, і Сполучених Штатів, провести консультації і вирішити цю проблему дипломатичним шляхом. Ще не пізно, однозначно, але ми втрачаємо, як і Європа, такий дорогоцінний час. Почули наші вас. Європейські партнери шляхом подвійних стандартів, не накладання жорстких санкцій превентивних вже, вони чомусь чекають. Чекають, бо все-таки хочуть торгувати з Російською Федерацією, а нам висловлювати глибоку стурбованість. Так, у кожного свої інтереси. Дякуємо вам, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», був з нами.